Анатолій Козак 8 років майструє ікони з дерева, розповідає, почав займатися творчістю після інсульту. Я почав займатися цими виробами, це, будемо казати, різьбою по дереву. І благодаря цьому я вийшов з того стану, в якому я був. У мене був інсульт, і так же саме розробка моторики руки, і духовне состояння. Це мене витягнуло, як кажуть, з тої пропасті, з тої бездни. Анатолій Козак каже, використовує деревину вишні, черешні, сливи та вільхи. Додає, фарбами не користується, на відтінок впливає вік дерева. Це йде сливка. Сливка, я вибираю деревину так само, що по руках. Сливка такого кольору, вона йде вже років, ці деревині років, мабуть, з 30-40, якщо не більше. Я вибираю середину, тобто я вибираю кольор. Так само горіх. Вибираю, от дивіться, центральна частина вироба є луч горіхове. Відвідала виставку «Дерево духовності» Яна Алькальха. Вона приїхала зі столиці. Розповідає, подібні роботи бачила у Таїланді. Картини були з дерева. Мистецтво подобного плану я бачила в Таїланді. Також раптово гуляла і там побачила якийсь незвичайний ресторан. Зайшла і там дуже багато таких картин з дерева. Це дуже-дуже тяжкий труд, праця робити. Я не уявляю, як це можливо. Дуже-дуже круто. Відкриттю виставки хмельничанина Анатолія Козака в обласному художньому музеї посприяв голова громадської організації «Хмельницька обласна організація осіб з інвалідністю» Анатолій Савчук. Коли я побачив унікальні роботи Анатолія в нього вдома, я зрозумів, наскільки це глибока людина, наскільки це творча і майстерна людина. Тому сам Бог велів цій людині трошки дати, по-перше, підтримку, те, що він унікальний, дати усвідомлення того, що ці вироби мають бачити чим ширше коло людей. Старша наукова співробітниця художнього музею Людмила Сковерко розповідає, виставка «Дерево духовності» триватиме до 20 січня. Сьогодні в нас відбувається відкриття виставки «Дерево духовності» хмельничанина Анатолія Козака. Він представляє нашій увазі глядачів різьблені ікони. Їх на виставці три. Це Богоматір Почаївська, Народження Ісуса Христа і Радість всіх радостей. Ми всі знаємо, що першопочатково кожна із цих ікон має велике глибоке змістовне навантаження і велику силу і здатність формувати ці надвеликі почуття. Анастасія Збродова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.